Чернігівка Оксана Горицька – мама двох дівчаток. Її старша донька Дарина навчається у Чернігівській спеціалізованій школі номер 1 з поглибленим вивченням іноземних мов. Меншу Лізу також у новому навчальному році планували влаштувати на навчання саме сюди. Мені дуже зручно, мені дуже подобається ця школа. Я сама тут також працювала, але я дуже засмутилася, коли дізналася про нову реформу НУШ. Звичайно, мені дуже зручно, старша дитина, молодша дитина. А тепер я не знаю, що робити, до кого мені, до якої школи потрібно йти. У березні 2020 року набув чинності закон України про повну загальну середню освіту. І вже з 2024-го система закладів шкільної освіти матиме чітку структуру. Це початкова школа, базова освіта впродовж 5 років у гімназіях, профільна для 10-12 класів в ліцеях. 4 школи Чернігова, 15-й та 22-й ліцей, 12-та та 1-ша спеціалізовані загальноосвітні школи стануть ліцеями. Тож із вересня 2021 року у перші класи до цих шкіл набирати не будуть. Решта поступово не набиратимуть 10 класи. В управлінні освіти Чернігівської міської ради пояснюють, усе робитиметься поетапно. Для цього розроблена програма трансформації. Уся трансформація, вона якраз направлена на підвищення якості освітніх послуг. Звичайно, ми усвідомлюємо, що будуть певні незручності у певної категорії мешканців міста Чернігова. Але ми говоримо про те, що це є реформування, спрямоване саме на підвищення якості освіти. І воно робиться в інтересах дітей. Олена Горна каже, що гімназії, а це 28 шкіл Чернігова, матимуть в своїй структурі початкову школу. На перехідному етапі до 27-го року майбутні ліцеї ще будуть мати в своєму складі гімназійні класи. Тому трансформація буде йти поступово. Я хочу за всіх батьків заспокоїти, що учні, які зараз навчаються в 15-му ліцеї, 22-му ліцеї, в першій школі, в 12-й школі, вони продовжать навчання в базовій школі і закінчать ліцей. Ніякого переводу дітей до інших закладів освіти масового не буде. Для того ми і обрали оцей шлях саме трансформації, саме еволюції, не революційні якісь зміни. Буде дотримано принцип територіальної доступності, каже Олена Горна. Тому діти зможуть обирати гімназії ближче до місця проживання. У 19-й школі нині 51 клас, з них 22 початкових. І тут готові вже з вересня 2021 року набирати нові початкові класи для навчання. Директорка школи позитивно сприймає новий етап реформування. Я розумію, що за цим майбутнє, і це повинно так бути. Це буде дуже великий прогресивний крок у освіті у учнів України. Що стосується, зрозуміло, що на цьому перехідному етапі не дуже просто зрозуміти і батькам, і зрозуміти і вчителям, які працюють в навчальних закладах. Але я думаю, що ця буде реформа здійснюватись поступово, і вона продумана. Така реформа нової української школи на часі, каже директорка першої школи Ольга Шелест. Ліцеї не будуть спеціалізуватися на якомусь окремому напрямку знань, а кожен з них буде мати різні профілі, і всі вони будуть рівноправними. Ту кількість предметів, які зараз діти вивчають в старшій школі, її треба змінити. Це справді складно, і діти справді мають право обирати собі в старшій школі вже якесь спрямування, чи то фізико-математичне спрямування, чи хіміко-біологічне. Кількість профільних класів у закладах освіти номер 1, 12, 15 та 22 з 21-го року також збільшиться вдвічі. У цих ліцеях планують покращити і матеріально-технічну базу, і забезпечити їх кращими кадрами. Школи будуть мати більше профілів, вони будуть більш розширеними, відповідно, матимуть змогу набрати педагогічний склад, який буде забезпечувати викладання саме цих профільних дисциплін, найкращих вчителів, також, відповідно, найкращу матеріально-технічну базу. В управлінні освіти кажуть, поки що Чернігів першим із міст розпочинає новий етап реформування НУШ. Але запевняють, на цьому шляху будуть прислуховуватися до думки мешканців міста.